Всім привіт! Смарт-годинники – це реально популярна тема. Як я в цьому переконався? Я подивився перегляди оглядів смарт-годинників на нашому каналі і зрозумів, що смарт-годинники – це дуже популярна тема. Тож сьогодні розповім вам про цікавий смарт-годинник, доволі доступний, але від A-бренду. Це Samsung Galaxy Watch FE. Це якраз таки гарний смарт-годинник для тих, хто не хоче витрачати дуже багато грошей. Але при цьому бажає мати флагманські спеки. Десь ми таке вже бачили, бо в цьому і полягає суть FE-серії. Одразу ціна, щоб не було питань, 6999 гривень. Нема там різних версій, нема з чого обирати, і це мені завжди подобалось. Тобто ти знаєш, у тебе є певний бюджет, ти прийдеш в магазин і тобі не будуть розповідати, що доплати ще от стільки-то, отримаєш от це, ще стільки-то і оце, і так далі. В даному випадку у тебе є бюджет, у тебе є одна модель, просто в різних кольорах. Ну, давайте про версії. Watch FE доступні тільки в одному розмірі, на 40 мм, щоб підходили і дівчатам, і хлопцям. Одразу скажу, якщо ви поціновувачі величезних шайб, то вони будуть виглядати на вашій руці занадто акуратно. Але також скажу, що за своє життя я чув більше відгуків від дівчат, яким дуже складно знайти підходящі смарт-годинник. Бо звичайні годинники є зовсім різних дизайнів, але смарт-годинники чи спортивні годинники зазвичай великі, трохи більші, ніж хотілося. І оці, мені здається, це така собі золота середина, щоб і дівчатам ще було гарно, але і хлопцям вже підходило. Звісно, якщо у вас велике зап'ястя, то ну, тут будуть деякі питання і навіть не пов'язані з дизайном, а з ремінцями. Ремінці можна міняти, щоб змінювати їх під одяг чи настрій. Міняються вони легко, в один клік, за допомогою клавіші Quick Release. Тож, часом можна докупити ще декілька для різноманіття. Але я ще не закінчив про великих хлопців. Ремінці в комплекті тільки одні. Розміру SM. Це означає, що, от, наприклад, на моїй руці, а я не найбільший чоловік в світі, вони застягуються майже на останніх дірочках. Ще декілька є, але, в принципі, я б хотів би, напевно, трохи більший ремінець, хоча мені ще більш-менш нормально. Якщо ви доволі статна людина, то доведеться придбати собі більший ремінець. Але треба розуміти, що, по-перше, вони є в наявності, тобто в фірмових магазинах Samsung ви їх знайдете. По-друге, сюди можна використовувати ремінці від інших смарт-годинників Samsung такого розміру. Ну і якщо вам з якихось причин, можливо навіть фізіологічних, не підходить силіконовий матеріал, можна докупити собі якийсь нейлоновий ремінець. Тобто, да, для великих людей треба буде докупити великий ремінець. Як гаджет Watch FE це шикарна річ. Дуже якісна по відчуттям, да і по факту. Бо корпус зроблений з алюмінію, а скло Sapphire Sapphire Crystal. І воно доволі стійке до подряпин. І для цього цінового діапазону матеріали прямо круті. Добре, що не пластик. Тепер про сам годинник. Дисплей 1,2 дюймовий Super AMOLED 396 на 396 точок. До речі, дисплей дуже яскравий, на сонці з ним жодних проблем не було. Да і в цілому, якість у нього шикарна. І у мене до дисплею нема жодних запитань. Насправді, у мене майже ні до чого немає тут запитань, особливо зважаючи на ціну, окрім одного пункту. Я думаю, що всі ви розумієте, до якого, про нього трохи згодом. Дисплей має функцію Always On, причому в кольорі. Я постійно використовую всі годинники тільки з Always On. Знаю, що це сильніше вижирає акумулятор, але я дуже часто не люблю піднімати руку, щоб побачити інформацію. Я сижу, працюю і можу просто очі так відвести. Ага, час побачив, якусь інформацію побачив, і мені цього вистачає. Тобто я згодний частіше заряджати годинок, але більш зручно користуватись ним. Процесор двох'ядерний Exynos W920, оперативної пам'яті 1,5 ГБ. Вбудованої 16 ГБ. Батарейка на 247 мАч. Корпус захищений від вологи та пилу по стандарту IP68, а також витримує до 5 атмосфер тиску. Водні тренування або душ для годинника не проблеми, проте на дайвінг він не розрахований. На корпусі є всього дві фізичні клавіші, але також керування відбувається за допомогою сенсорного дисплею та сенсорного безеля. По факту сенсорний безель – це прямо корисна річ. От зараз мені прийшли повідомлення, і я можу швидко так гортати їх.
замість того, щоб отак от прокручувати. Так, тут нема ніякої додаткової технології, окрім правильного софту, який керує краєм дисплею. Дисплей круглий, тож ви можете по його краєшку прям по безелю водити і з дуже приємною тактильною віддачею керувати скролом. Мені ця фішка дуже подобається і я нею постійно користуюсь. До речі, тактильна віддача, ну прямо топового рівня. Чесно кажучи, в дорогих годинниках таке прям зрозуміле, але в доволі бюджетному рішенні, ну за це Samsung респект. Годинник підтримує мобільні платежі і має на борту NFC. По замовченню на затискання нижньої клавіші запрограмований запуск Samsung Pay, який в Україні не працює і навіть застосунок недоступний. На жаль, запрограмувати саме цю функцію на іншу неможливо. Тобто Samsung Pay у вас буде завжди запускатися в швидкому доступі, а Google Pay можна просто встановити і можна запустити його на іншу клавішу, наприклад, на подвійне натискання чи запускати прямо з меню. Оце хотілося б, щоб виправили, якщо у вас є одна платіжна система, тим більше, якщо вона не працює по всьому світу. Було б непогано мати можливість замінити її на іншу, тим більше, що всередині годинника Wear OS. Тобто це нормально, що Google платежі тут повинні бути. Головне, що тут є магазин застосунків Google Play Store. Звідси можна завантажити будь-що, що доступно для смарт-годинників на Wear OS. Тут можна використовувати музичні застосунки, навігацію, калькулятори, подкаст-менеджери і так далі. Щось вже встановлено з коробки, щось можна довстановити. Завантажити музику чи зображення можна із застосункою Wearable в налаштування годинника, і там є пункт керування вмістом. Далі можна під'єднати навушники по Bluetooth, тож на пробіжці можна слухати музику, не беручи з собою смартфон. Також за допомогою смарт-годинника Watch FE можна легко відповідати на дзвінок чи навіть на повідомлення, можна скинути дзвінок. Є вбудований динамік і мікрофон, щоб спілкуватися, якщо смартфон далеко. Спочатку я здивувався, чому я не бачу вхідних викликів, наприклад, з Telegram. Потім зрозумів, що треба зайти в налаштування і там налаштувати сповіщення. Я їх налаштував для Telegram, проте все, що я можу зробити, коли надходить вхідний з Telegram, це відхилити дзвінок. На жаль, прийняти його і поспілкуватись з годинника не вийде. А ще можна керувати, наприклад, камерою смартфона, виставляючи кадр прямо на годиннику. До речі, корисна фіча, якщо ви знімаєте себе, ведете влог на основну камеру, то завжди можна побачити, ага, що ж у мене в кадрі. Ну, а також можна робити групові селфі, я думаю, застосування для цієї функції ви знайдете. Але основний ухил зроблений саме на здоров'я. Тут є постійний трекінг ваших активностей, вимірювання пульсу протягом дня, відстеження сну, стресу і так далі. Годинник має всі популярні види тренувань для трекінгу і аналізу. Їх тут більше сотні. Watch FE не тільки записує дані тренування, але і аналізує результати, стан здоров'я і надає поради по подальшим тренуванням. Дуже радує можливість гнучко налаштувати екрани тренувань. Наприклад, можна повністю кастомізувати два екрани для бігу, увімкнути чи вимкнути якийсь з них і гнучко налаштовувати всі поля. Це, до речі, є не на всіх смарт-годинниках, і побачити тут таку гнучкість я не очікував і був прямо приємно здивований. Звісно, я з ними і побігав, і в зал сходив, і навіть тренувався не тренуючись, тому що мені дуже подобається, що цей годинник відслідковує навіть просто піші прогулянки. Ти йдеш більше 10 хвилин, і годинник каже, так, ти йдеш, тож давай я запишу це як прогулянку. Це класно, я знаю, що це не прям таки унікальна фішка, вона є і на інших смарт-годинниках, але на спортивних годинниках чомусь про автовизначення тренувань забувають. До речі, для автовизначення можна налаштувати і інші тренування, як велосипед чи біг. Це корисна річ, тому що інколи ти починаєш бігти не з стандартної точки, і чисто на емоціях ти забуваєш увімкнути тренування. І потім через кілометр чи два ти розумієш, що частина дати вже втрачена. А тут годинник з самого початку буде тречити і через деякий час каже, так, чувак, ти біжиш, я знаю, ти забув, я про тебе попіклувався, я все записав. І ти такий, блін, клас. А також доступні і інші корисні функції. В Watch FE встановлений новий покращений датчик BioActive. І годинник стежить за вашим здоров'ям та самопочуттям. Можна моніторити сон та отримувати поради щодо сну. Функція HR Alert
виявляє аномально високі або низькі частоти серцевих скорочень. Є функція сповіщення про нерегулярний серцевий ритм для проактивного моніторингу серцевих ритмів, які можуть свідчити про мигатливу аритмію перед серць. Крім того, користувачі можуть відстежувати артеріальний тиск та ЕКГ. Для цього треба прикласти палець до сенсору на верхній клавіші і провести вимірювання в окремому застосунку. Також можна вимірювати і склад тіла, тобто кількість жирів і м'язів. Звісно, це все не просто так, бо годинник все це аналізує і дає вам поради в залежності від того, що вам треба. Підтримувати форму, покращити тренувальний стан, слідкувати за масою тіла і так далі. Тобто це смарт-годинник не тільки по смарт-функціям, по екосистемі і так далі, а ще й з можливостями надавати вам поради як ваш персональний тренер. Звісно, я б не радив би, особливо якщо у вас є якісь проблеми, повністю орієнтуватись на ці дані. Це нормально, навіть виробник про це каже. Тобто, якщо у вас, не дай Бог, є проблеми якісь там з серцем, чи ви якось себе не дуже добре відчуваєте, так, для первинної діагностики ви можете користуватись годинником. Також, якщо ви навіть не знаєте, що є якісь проблеми, годинник вас сповістить. Але далі все ж таки треба йти до лікаря. І інколи, якщо у вас щось болить під час бігових пробіжок, а годинник каже давай, ну ви розумієте, треба слухати ще і своє тіло. Але в цілому, мені здається, це класно мати інтелектуального, інтерактивного помічника, особливо якщо ви навіть зовсім не знаєте, що робити, але хочете займатися фітнесом. Насправді, все, що я вам розповів, мені подобається. Годинник за свої гроші класний. Але як майже всі інші смарт-годинники, цей не дозволить вам далеко відходити від комплектної шайбочки зарядки. Вона магнітна, вона класна, без контактів, до речі, просто магнітна. Але годинник живе, ну давайте так. Так, по заявам виробника, до 40 годин. А тепер реальні тести. Як я сказав, я ніколи не вимикаю Always On. Я виміряю серцебиття не постійно, раз на деякий час. У мене кожен день є якась активність, це чи 30-40 хвилин бігу раз на 2 дні, чи прогулянки, і годинник їх завжди, як я сказав, автоматично визначає і теж тречить. І от за такої активності мені доводиться заряджати годинник кожного дня. Якщо я зранку його беру зарядженим, про це зараз теж трохи розповім, то до вечора, до сну, мені залишається 25-30% заряду. На ніч якби вистачає. Але є нюанс. Я раджу перед сном годинник також підзарядити. Поясню чому. Справа в тому, що Watch FE на то і FE, а не флагманська модель, що деяких функцій тут нема. Ну, наприклад, нема термометру. Ви не зможете бачити деяку дату, пов'язану з температурою. Але також тут нема швидкої зарядки. І від 10 до 100% годинник заряджається приблизно годину 40. Це немало, це треба просто розраховувати і мати на увазі. Тож, якщо ви будете кожен день, от так як я, використовувати годинник, то до ранку його якраз таки впритул вистачить. Тому що за ніч він з'їдає з моніторингом сна приблизно 14-16%, там приблизно 2% на годину їсть. І на ранок у вас залишиться менше 15% заряду. Тож, для того, щоб з 15% зарядити його до 100 на ранок, вам доведеться вдома зранку пробути більше, ніж 1.5 години. І не у кожного є стільки часу, якщо ви не працюєте з дому. Тому я його заряджаю перед сном, хоча б там на скільки-то відсотків, і потім частково ще заряджаю зранку. Здається, що це трохи гемерно, але ну це смарт-годинник. На жаль, вони всі не настільки прям автономні. Але тут зауважу, що виробник все ж таки обіцяє до 40 годин, якщо ви вимкнете Always On, якщо він вам не потрібний постійно, якщо ви не тречите свої активності постійно, то я думаю, що на півтора, майже на 2 дні годинника буде вистачати. В цілому ж враження від Watch FE позитивні. Тут є навіть такі елементи візуальні, як, наприклад, такі стрічечки з ниток на ремінцях. Причому вони є у всіх версіях. Кольори доступні і от такий сірий, є ще чорний і rose gold, рожевий. І це якби такі маленькі детальки, які ні на що не впливають, окрім естетики. Тут дрібничка якби, але приємно. І видно, що над деталями тут трохи запарились. Більш за те, як гаджет, я вже сказав, годинник викликає дуже позитивні відчуття. Він якісно зібраний, він приємно відчуває.
відчувається на руці, не заважає при цьому, і він симпатичний. Тобто він навіть як аксесуар виглядає класно. Собі б я, звісно, трохи іншого кольору ремінець обрав би, але от колір годинника і його стиль мені дуже подобається. Додаємо до цього адекватний цінник, і мені здається, що дуже багато людей саме в Watch FE знайдуть свій смарт-годинник. Звісно, якщо вас влаштовує автономність. Дякую за те, що передивились це відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним, цікавим. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Побачимось в наступному огляді. Всім пока!